власне, мігрантські пісні, які вплинули на її розвиток, а отже, певною мірою говорила і про дистани, і маками, і казки і таке інше. Доповідь, яку я сьогодні готувала, вона пов'язана в першу чергу з дослідженнями кримськотатарської пісні. І, власне, перерахувавши ці дослідження, я хотіла сказати, просто назвати їх і дати невеличкі огляди, можна вже говорити про ті проблеми, які, власне, стоять перед кримськотатарською піснею, а, власне, перед вивченням фольклору, саме пісенного фольклору. Я не думаю, що я займу багато вашої уваги. Отже, у ґрунтовній праці «Література кримських татар» 1930 рік Александр Кримський підкреслив, що кримськотатарська культура, формування якої припадає на часи Золотої Орди, набула значного розвитку в добу Кримського ханства. Саме тоді високого рівня в Криму досягла писемна література і професійна музика, прихильне заохочування державцями-гереями, які самі плідно займалися художньою творчістю, дехто з них, наразі. Водночас, неабиякого розвитку досяг національний фольклор, жанру багатий та розмаїтий. Вочевидь, на 15-18 століття припадає розвиток кримськотатарської фольклорної лірики. Без сумніву, що фольклор, зокрема такі його тривки та гнучкий жанр, як лірична пісня, активно побутував і розвивався супереч суспільним негараздам у 19 столітті, в час занепаду кримськотатарської держави і разючого спустошення національної культури. Наприкінці 19 століття започаткувалося перше кримськотатарське національне відродження, біля витоків якого бачимо постать визначного просвітителя і письменника Ісмаїла Гаспринського. Хоч це питання ще мало досліджене, але безперечно, що національне відродження не могло б відбутися без актуалізації фольклорних традицій, які досить відчутні в тогочасній писемній літературі. Скажімо про виразний відгомін цих традицій кримськотатарській поезії 20-х років ХХ століття писав Шевкет-Юнус. Початок наукових студій над кримськотатарським фольклором і, зокрема, народною піснею припадає на кінець 19 століття, перше десятиліття 20 століття. Тут маємо згадати вагому працю Василя Радлова, зразки народної літератури північних тюркських племен, частина 7, наріччя Кримського півострова, у якому зібрано численні фольклорні твори, казки, легенди, епічні оповіді, приказки, афоризми тощо. На жаль, кримськотатарська лірична пісня представлена тут лише кількома зразками. Серед продовжуючих справи Радлова насамперед можемо назвати Олексія Лесницького. Олексій Лесницький – український та російський фольклорист-краєзнавець, який народився в Києві, закінчив гімназію, потім з 1906 по 1910 років навчався в Москві в Лазарському інституті. Під час навчання батьки Лесницького приїхали до Алупки і, власне, саме це в Криму це пояснює напрямок подальших етнографічних студій майбутнього орієнталіста. Виданий Лесницьким фольклорний збірник пісні кримських турок – це велика праця, яка вийшла друком під маркою Московського Лазарського інституту східних мов. Тут подаються зразки пісенного фольклору. Автор ретельно записав з вуст місцевих мешканців 62 фольклорні твори, 60 ліричних пісень та 2 поданих у додатку епічні співи, розлогий дистант про переселення з Криму та фрагмент жартівливого опису Кримського південнобережжя. Відкриває книгу також простора передмова Лесницького, де фольклорист систематизував зібраний матеріал і намагався зробити свою класифікацію. І тут хочеться згадати, що у Лесницького є в классификации маскарадных курярей. Ну, власне, игривые песни он дает, но я б сказала, що це сироміцькі пісні, до речі, про паремії. І в текстах він просто ставить крапочки, де він не хоче, щоб фігурували в перекладі. В тексті він ставить крапочки, для того, щоб, ну, а по рифме понятно, что крапочки именно это слово? Не завжди. Нет, татарский текст дает полностью. Крымская татар, да, крымская татар. А в переводах, в русских переводах он дает только крапочки. Осторожничай. Ну, надо було соблюдати правила приличия. Отже, свідомої виняткової важливості своєї справи Лесницький пише про загрозу занепаду традицій народної пісенної культури під впливом чужеземних та новоцивілізаційних чинників. Треба сказати, що завдяки Лесницькому до нас дійшли не тільки численні ліричні перлини, а також великі епічні фольклорні твіри, якого виразно звучить тема імміграції. Збірник Лесницького – це перша ґрунтовна фольклористична праця, присвячена кримськотатарській народній пісні. Тут зафіксовано чудові зразки національного писемного фольклору, здійснена перша вагову спробу їх систематизації наукового
осягнення. Ряд вагомих характеристичних праць, присвячених кримськотатарській пісні, з'являються у 20-х роках ХХ століття. Серед них розвитки Єфєтова Філоненка, пісні кримських татар, яка побачила світ у науковому виданні, присвяченому питанням історії та культури Криму. Це стаття джерелознавчого характеру, де публікується і коментується матеріал рукопису із зібрання Таврійської вченої архівної комісії. Невеликого зошита, заглавленого так: «Сборник нагайско-татарских песен крымских мусульман, собранных во всей местности Крыма Мурасовым в 1903-1910 годах». Цей рукопис підтверджує увагу привертає увагу насамперед як свідчення того, що Лесницький був не єдиний, хто цікавився кримськотатарською піснею, дарма що праця Муратова не така ґрунтовна. Маємо тут всього 13 пісень. І треба сказати, що в Єфєтова і Філоненка пропонують свою класифікацію, яка певною мірою різниця від класифікації Лесницького, але дечому навіть збігається. Публікація Єфєтова та Філоненка підтверджує, що лірична пісня – це давно усталений жанрово-тематичний різновид кримськотатарської словесності, як усної, так і писемної. На 20-ті роки ХХ століття припадає активна фольклористична діяльність Аркадія Кончевського, про якого згадував Віктор Іванович, який цікавився різними жанрами кримськотатарського фольклору, видав, зокрема, книжку, присвячену казкам, але сам, будучи співаком, або, як він називав себе, співаком-етнографом, найбільше прислужився популяризації і вивченню народної ліричної пісні. Серед відповідних численних публікацій дослідника, які з'явилися в часописах «Іскусство трудящихся. Музикальна НО Крим» та вийшли окремими книжками, виділяється фольклористична праця «Пісні Крима», що вийшла двома виданнями в 1924 і 1929 роках. Особлива увага звернена Кончевським на записи музичних текстів, причому поруч із вокальними партіями подаються фортепіанні переклади музичного супроводу. Хоча фольклорист у вступі вказує на побудування в Криму таких народних смичкових, духових та ударних інструментів, як саз, зурна, ківал, рек і інше. Віршовані тексти подаються вкрай скупо, переважно 1-2 куплети. Спостереження Кончевського конкретизує і розвиває автор ще одного вступного матеріалу В'ячеслав Пасхалов, котрий піддає ретельному аналізу музичні тексти пісень, вміщених у збірнику. Дослідник детально простежує та аналізує особливе ладове багатство кримськотатарської пісні, значною мірою зумовлено прикметними для Криму перетином шляхів різних народів, і зауважує також українські впливи, особливо відчутні в піснях степового Криму. При тому зазначає, що, цитата, «характерною ознакою цих пісень є широка канделена і наявність чисто українських мелодичних зворотів». Спостереження фольклориста важливі для з'ясування особливостей не лише музичної, а й словесної поетики кримськотатарської народної пісні. Праці Кончевського насамперед розглянутий збірник, що його перше видання, як зазначалося, побачило світ в 1924 році, суттєво спричинилося не лише до збереження, а й поширення кримськотатарської народної пісні, до того ж не лише в Криму, а й далеко за його межами, до появи публікацій, що популяризували пісенну культуру Криму. Про це свідчить і публікація визначного українського фольклориста Климента Квітки. Вагомі фольклористичні збірники, як наслідок копіткої пошуково-дослідницької роботи, продовжують виходити в 30-ті роки. Над вивченням та збиранням кримськотатарської народної пісні плідно працює композитор Ягяш Бєдінер, який на початку 30-х років ХХ століття видає свій перший пісенний збірник. До цього збірника він пише передмову. Власне, в цій розлозі книзі, окрім передмови, в якій коротко характеризуються особливості пісень степових та південнобережних і вказується на значну роль весільного обряду в розвитку національної пісенності, подано детальні музичні записи, поетичні тексти, підрядкові російські переклади і примітки з короткою характеристикою записаних зразків. Досить ґрунтовний також збірник, підготовлений до друку видатним композитором Асаном Рифатовим. Тут, як і в Шафідінова, вміщені детальні варіанти поетичних текстів, чого не було у збірнику Кончевського, а притім велика увага приділяється нотним записам. До цього збірника існувало 2 статті. Одна написана була Азізовим, мала такий, віддавала вульгарним соціологізмом, тому ми про це говорити не будемо. А друга вступна стаття належить перу самого Рифатова і присвячена окресленню особливості кримськотатарської народної музики.
Доволі об'ємний збірник віршованих текстів кримськотатарських народних пісень опублікував Ібраїм Бахшиш та Юсуф Булатов. Тут враховано досвід попередніх фольклористів, але певна частина пісень записана з народних вуст, на жаль, без відповідної атрибутики. У передмові до цього збірника Бахшиш і Булат пишуть про давнє походження і побутування народної пісні і роблять спробу тематичної класифікації кримськотатарської фольклорної лірики. І в 2007 році вийшла збірка «Крим-татари Меджибки Курярі», яку видали Аблізіз Вілієв і Сервєтка Кура. Власне, там досить велика містка стаття Аблізіз, но врешті це все. Тому говорити про те, а що треба ще вивчити в кримсько-татарському фольклорі, я навіть не бачу сенсу, чесно кажучи. Тому що вивчити треба все. Не вивчені солдатські пісні, пісні російсько-японської війни, не вивчені ті маскара тюльпірі, не вивчені мане, чини, дитячий фольклор, врешті-решт. Тобто тут непахане поле, целина. Я добавлю вам один источник, ты его пропустил. Была такая Ольга Шацкая, 24 Упоминается, да, но просто не сказал. Нет, кстати, я самые крупные, основная. объемные, я не выбирала. У нее в этом канале «Освятим», она была учитель Якщо евреев. 무슨 У нее месел에 как раз и 괜찮아 проходит такая вульгар, 할아버지 난장을 무슨 месел에 괜찮아 вот эти 메노카인 стиши, месел에 она их 뭐라고 прописывала, как вы говорите, не случайно. программа клейко Сергей А вот лагеря он диско Этого объема недостаточно. Ну, Я давала сборники диск большие отдай. с объемом. Я не говорила о По-моему, статьях, потому что по-моему. если бы я сейчас начала еще статьи перечислять, мы тут до ночи сидели. Да. Понимаете, да? Надо открыть библиографию, просто посмотреть, допустим, Да, да, нормально. моей монографии. Это будет кровь. Есть же сами записи, Да. Да. вот среди военнопленных Да. записаны. Да-да-да. Недавно у нас была встреча, позвали нас серверу Капури, приехала архитектура, двое даже, и вот они работают над распечаткой, ну, анализом этих, и вот они дали послушать. Вот сейчас я в этом и буду говорить. А я демонстрирую по ходу, как это записывали, Нариман Ильич. Вот. Ага. Вот такие. Вот это записывали в 2014 году. Фонограф Хакаиб. И там еще несколько фотографий есть, записей крымско-татарского фольклора в 2014-2015 годах в Австрии. Вот вводная статья Сана Рифатова, она не транслитерирована. Я вот ее начну практически Нет. сделал, не транслитерировала, она ценнейшая. Она на латинице Нет, написана. Там да, терминология. Да. Он не в советском как бы уже как бы, не Да, Поле, да. И очень важно, это было до Баку. Там вот читаешь такое ощущение, вот если он в Баку бы уже проучился, там 10 лет, проработал, могла появиться такая статья. А это еще до Баку. Да. Так, Ольга